Яскраві кольори, шкіряні салони та хромовані деталі. Найкрасивіші автівки Радянського Союзу та світу зібралися у Кам'янці на ретрофестиваль 2017. Загалом 59 раритетів, кожен зі своєю історією. Сергій Лащенко може похизуватися трьома такими олдкарами – це ГАЗ-13, Чайка, ЗІЛ-115 та родзинка колекції ЗІМ-Фаетон 1949 року випуску. Таких машин випустили лише дві на весь Радянський Союз. То, що стосується ЗІМа, то, наверное, более года мы только искали архивные документы, чертежи и фотографии для того, чтобы восстановить и отреставрировать этот автомобиль полностью в аутентичное состояние. А работы непосредственно шли около 3 лет. Тому що тут все, так сказати, до винтика, все оригінальне, все його родне. Не менш цікавим для гостей фесту став ось цей RAV-977. Колись автівку використовували для спеціальної відеозйомки. Тепер же вона не працює, а подорожує. Кілька років тому 43-річний Рафік разом із власником отримали нагороди у Латвії за кращий RAV-977 у світі та найдовшу відстань мандрівки. Ексклюзивні кари не просто милували око цінителів раритетів та гостей фесту, вони ще й брали участь у раллі. У подорожі від фортеці до фортеці автівки подолали близько 50 кілометрів. Попри те, що вони мають змагання на точність виконання правил дорожнього руху і точність прибуття, у них ще є такий квестовий шмат, який полягає в тому, щоб двома правими колесами проїхати по розміченій зоні. І таких зон 5, і якщо вони не проїжджають зону, їх штрафують на 10 очок. Будь-яке ралі на класичних автомобілях визначає переможця за найменшою кількістю штрафів. А доки класичні олдкари підкорювали квітку на камені, малеча змагалася у міні-ретро-раллі. На дитячих педальних авто учасники мали на час долати смугу перешкод. Ганяли на ретро-карах як хлопці, так і дівчатка. Скеровували маленьких шоферів. До переможного фінішу їхні дорослі штурмани. Переможці дитячих змагань в подарунок за вправність у кермуванні отримали міні-копії ексклюзивних машин та мотоциклів. Ким хочеш бути, як станеш дорослим? Хочу бути... монтувати машину, бути механіком. Ті ж, хто приїхав на фестиваль стилю без ексклюзивного авто, зміг його створити на папері. За олівці та пензлики бралися як діти, так і дорослі. Малювали не лише машини, а й те, з чим може асоціюватися ретро. Платтям пишним, таким горошок, таким, не знаю. Дякуємо тобі, бажаємо тобі. З музикою, такою драйвовою. З машинами цими старими, такими дуже класними. Дуже подобається, дуже розслабляє, надає енергії. І життєрадісно. Щоб не просто подивитися, а стати частиною фесту, зі столиці до Кам'янця приїхала сім'я Єгорових. Зізнаються, трішки розчаровані, що вони ледь не єдині, хто прийшов одягнутий у стилі ретро. Зате їх без перебільшення можна назвати найколоритнішою парою. Це для нас не є щось надзвичайне. Ми практикуємо ретро-стиль в повсякденному житті. Таку зачіску я можу зробити, коли йду за ковбасою чи чимось ще. Ми полюбляємо це, культивуємо в родині. У нас дитинка теж вже фанат ретро-стилю. Танцюємо джазові танці. Який же ретро-фестиваль без ретро-ритмів? Тут вам і бугі-вугі, і твіст, і рок-н-рол. Усі бажаючі змогли не лише побачити танці минулого, а й навчитися ретро-па. Ретро – це згадка про минулі часи, ностальгія, щось таке нове для мене, тому що ті часи я не пам'ятаю, була маленька. Цікаво поринути в ту атмосферу. В восторгі від транспорту, в якому воно стані. Люди з таким, ну, з такою душею до цього відносяться, до мене це шок. Ретро-фестиваль у Кам'янці-Подільському запам'ятався не лише олдкарами, рок-н-ролом та ретро-музикою. Тут ще й показали еволюцію купальних костюмів 20-го століття. Офіційному стилісту та дизайнерці фестивалю Світлані Савельєвій довелося добряче попрацювати, аби якнайточніше відтворити пляжну моду минулого століття. Вивчала фото і відео того часу, а під час розробки ескізів майбутньої колекції враховувала не лише фасон, а й тканину. Демонстрували ретро-колекцію самі учасники фесту. Надія Драганчук, Юрій Чорний із Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.